Все, теперь молчи. Як нормальні люди Давай, плачь. А мне что, 5 трек, 5 20. Сразу не получается, Вася. То вони нехай не роблять, а я б не задихаюся. Hello.
Супер, супер. Хорош. Юрка захотел падать. Юра, первое падение. Вау. О, грязь. Дэвид, 6. Вау! Два из двох, я в шоке. Хорош! Второе падение. Рахуенное. Наташа Трамп. Поехали. Ничего. Давай подачку. Давай, давай. Ну да. 9-12. Что? Думаешь, она начала? Да ну. Це тапки ще не вмерло в країні. Супер! Укулеле. Єса! 12-13. Супер! Кроме супер ничего не знаю.
Ой-ой-ой. Есть подарок? Ну, почти. Отлично, да. Бачиш, вже отлично. Так, вже отлично. 15-12. Да. До 21. Та ну. Кстати, подарок сейчас возьму. Води бутылку пива, зайди кинуть. Тайм-аут. Это так плохо. Да. Фу. Нет, ты можешь. Ты можешь. Да. Ошибка. Вау, супер. Ошибка. Да. Вау, супер, ошибка. Это то, что засудили. Ну да. Судили, как отличается Женя от её разрушек. Женя? Вика. Я не вижу. А, всё. Фанат компейн. Сквотыщ. Ой-ой-ой. Хорошо было. Так, 13-16. Так. Ну, від операторів в мене, звісно. Це буде чути. Скотич. Супер! Клас! Отлично! А новими м'ячка, так? Ну, хлопці новий. Вот это Петька, мне кажется, защитила. Блин, я не знаю. Да. Давай, Эльса. Ой, отлично. Вот. Как говорить, кипец, так и на прибыль. О, скрытая экран. Может быть, скрыть. Ну и долго. Пятнадцать-19. Ой. Хороша. Отлично. Супер. 20-15. Контрольный. Мяч. Перша партия перемагає. Її перша партія. Ну, майже. Майже. Юрій Бокшан. І Махахайло Скогес. Йой, хороша подачка. Грати. Хоу. Супер. Ой, Вітя!
Я чуть не там знімала. Ти дивилася? Я дивилася, я просто відвела камеру. Слідуючий ти знімаєш. 16:20. Перша партія 21:17. Михайло Скукіс, Юрій Бокшан. Юрій Бокшан. Юрій Бокшан. Ми можемо тут. Тут? Тут? Да. Так там крутять. Ми можемо і тут. Да, я можу покрутити. Серйозно забрати? Валер, а можеш счет сюди принести? Вон, Валеру візьмемо, щоб. Хорошо. Тут попадав, не? Да, легко. Блін, давай які от за ці казан. Туда? От туди треба йти. Ти йдеш? Ні, сказав сидіти. А, сказав сидіти? Можемо тут? Так. А що це за сіточки такі модні? Дуже класні. Такий Ужгород надо. Да, 100%. Звісно. А можна стульчик один, чи це кудись потрібно? Нужен стул? Ну я б на нього поставила то. Ось так. Дякую. Бачи, Ірик. Та ти що? Ну так удобніше. Хорошо, блядь, не побився. Хорошо, не побився. Ну, нормально? Що ти хочеш? Дай мені пустити в руку. Супер! Тільки цей зробив. Я би достав по любові. Ти ж бачив, так? Зміна. Зміна. А, всі самі, всі знають.
Я б ще поїхав так, а? Я б ще поїхав так. Я теж, бачиш, я стерва там трохи давати. Вчора помінялося. Не вводити об'єкти. Запишіть протокол так. Плюс один за юмор. Come on.
Бачок, а? Да, если б ще в лінію не катив руки, було б ще бомба. Здесь, щоб їм не така лінія нахуй. Держи мене. Давай по подсказки. Привет, привет. Вот он пришёл.
Супер! Что там счет? 5-5, ё-моё. Причём же твой... 5-5. Хорошая первая пара, это матч такой. Они могут и до финала. Ну, Витя хорош! Хорош, Витя! Красава!
Красавчик, давай. 15-19, я рахунок. Юрка, давай эйс. Или блок. Хорош. Супер, супер. Ета! Ничего, ничего, давайте. Так, ну, 20-20. Кривый оператор не знает. Давай сразу эйс. Эйсик. Плохие болельщики были. Есть, супер подача. Супер, супер. Честно мучи. Yeah, супер! І цей матч виграє Юрій Бокшин та Михайло Скуки з рахунком 22-20. 2-0. Є. До побачення.